там записували людей, написала їм заяву. Пішла до колгоспу. Власне, тоді стала робити за дурно. Проробила рік за 3 гривні. Цілий рік тяжко ще наробила. А другий рік то за 70 кіло ячменю. І так я робила. Аж вже по тому, вже як постав, бо Хрущов як ще був, то ще була крайна біда. А як вже постав Брежнів, то тоді стало ліпше. Вже тоді люди мали хліб. А то я ходила до Львова на пішки за хлібом. До Львова, туди вона через ліса, на великій Глібовичі, танком великої Глібовича в поїзд, тільки я поїхала з Глібовича до Львова. А то пішки. А потім несла на плечах цей хліб, як я ту та хатинка стара була, як я через перелаз його поставила, то я вже до хати не поносила. Не понесла, бо я вже не мала сили, вже мама поїднула мене. Та я всяка, то добре, то я була з мамою. Я була з мамою. І нам ще якось вистачило, мали смо ще корову, якесь і ця курка знесла. А в кого не було нікого, ну, людей багато, то що могло з тим хлібом одним наїсти? І так було.